Новини на цю годину уже готові, і зараз вони в ефірі «Файного ранку». Тож, починаємо. Сьогодні шостий день 16-го всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори. Дебют». О 19-й годині на сцені обласного драматичного театру виступлять актори Чернівецького молодого драматичного театру з комедією «Одруження». Її тривалість – 1 година 30 хвилин, повідомила керівник з літературно-драматургічної частини Тернопільського театру імені Тараса Шевченка Ірина Папуша. У Тернополі в Палаці кіно імені Івана Франка відбулася репрезентація короткометражного документального фільму режисера-волонтера Української греко-католицької церкви Василя Возняка «Небо над головами». Василь Возняк разом з головним героєм стрічки бере участь у турі містами Західної України. Ми зараз в Тернопільському кінопалаці імені Івана Франка. Тут розпочинається репрезентація документального фільму Василя Возняка «Небо над головами». І починається вона в ці хвилини кліпом пісні, одноіменної пісні «Небо над головами» Івана Суська. Цю документальну стрічку знімали протягом 2 років. Початковий хронометраж – 1 година 20 хвилин, режисер зменшив до 18 хвилин. Глядач, розповідає Василь Возняк, протягом такого часу не втомлюється і зосереджується на основному. Серед глядачів у їхньому турі є і підлітки, і діти. Діти задавали питання, бо були просто, у нас деякі покази, де просто був мовчок, ніхто не задавав запитання, всі боялися. А там діти маленькі виходили, в них губи, руки трясуться, вони задають питання. І тут такі глибокі питання задавали. І я думаю, що є сенс показувати в школах. Ну, наприклад, ми показували також в Лукенівському СІЗО для підлітків цей фільм. Можливо, ми ще поїдемо по підліткових колоніях. «Небо над головами» – історія шляху до свободи реальної молодої людини. Хлопця Богдана з Прилуцької виховної колонії. І мені треба було героя знайти. І я попросив, і мені запропонували 3 людей. Оскільки це закритий заклад, я не можу ходити вибирати будь-кого, кого я хочу. Мені дали 3 людей, і я, відповідно, коли налаштовував свою техніку, я пробував, хто може стати головним героєм, хто більш комунікабельним. І Богдан виявився напрочуд комунікабельним. І я тепер розумію, що це був здобуток, і це був мій бонус, тому що справді мені пощастило, він досить харизматична людина. І зараз на показах також з ним дуже цікаво їхати. Разом з режисером про фільм і про себе розказує його головний персонаж Богдан. Щоразу на репрезентації фільму у новому місці, каже хлопець, він промотує свою життєву стрічку того періоду. Якщо перший раз дивився, перші 2-3 рази дивився і плакав. Ну і Даша плакала, тому що їй це все близьке. І батьки плакали. Тобто перші 3 рази було важко. А потім більш-менш звикаєш і, в принципі, щось нове для себе знаходиш, тому що перебираєш кожне слово. Репрезентацію фільму у турі містами Західної України Василь Возняк своєю творчою командою почали у Львові, далі Дрогобич, Івано-Франківськ, зараз Тернопіль і завершать у Києві. А з нового року планують відвідати Східну Україну. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Йдемо далі. Сьогодні, 21 вересня, Всесвітній день миру. У Тернополі учора біля пам'ятника Івану Франку відбулася всеукраїнська акція «Я хочу миру». 100 учнів Тернопільської школи номер 18 долучились до неї. Вони писали побажання військовослужбовцям, які передадуть на схід України. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. За моєю спиною збираються учасники всеукраїнської акції «Я хочу миру». Це учні 18-ї школи. За 5 хвилин розпочнеться спільна молитва за мир. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми. До акції «Я хочу миру» долучився учень 2-го класу Тернопільської школи номер 18 Олександр Рудяк. Я прийшов сюди на свято. На свято українське, свято День миру, щоб по всій Україні планував радість, мир, спокій. Учениця 2-го класу Емілія Пасічник, дочка військовослужбовця Олександра Пасічника, який воював на сході України, пише побажання бійцям. Я
вирішила прийти, тому що мій тато був на війні, і я хочу, щоб всі повернулись тати додому. Учениця 9 класу Софія Паперняк прикріплює на дерево миру побажання військовослужбовцям. Дитина написала щастя і здоров'я людям. Я думаю, що це правильно найголовніше, що потрібно. Ну, в принципі, здоров'я перше мало би бути. Найголовніше, що потрібно людині. Я попрошу учасників, які займають місця, створюючи цей флешмоб, проговорити усім разом три слова, які об'єднають сьогодні не лише Тернопіль до цієї акції, а й усі інші області України. Я хочу миру! Я вважаю, що наша держава заслуговує на мир, що наше підростаюче покоління має бути щасливим, щоб їхні очі завжди були щасливі, сяяли, щоб їхні батьки були щасливі. І вважаю, що саме мир дає нам це щастя, це світло у майбутнє. Сьогоднішня акція присвячена Міжнародному дню миру. Власне, він відзначається 21 вересня, але сьогодні, 20 вересня, у Тернополі відбувається ця акція. Сьогодні хештег «Я хочу миру» об'єднав представників усіх громадських організацій, владних структур в усіх областях України. Люди, які живуть під час миру, не розуміють цінності, а тим більше, коли у нас в країні відбувається війна, цінність миру набагато підвищується. І тому сьогодні під час нашої акції ми об'єднали учнів, об'єднали представників громадських організацій, державних структур. Наші учасники будуть створювати за цим силуетом, намальованим ось тут на площі, символічного голуба миру. Така миротворча діяльність допоможе учасникам акції зрозуміти для себе цінність миру і ще раз дозволить сказати, наскільки мир – це важливо для кожного. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, у 2001 році Генеральна асамблея ООН ухвалила постанову, за якою з 2002 року святкування Міжнародного дня миру має відбуватися щороку 21 вересня. В Україні День миру відзначають з 2002 року, повідомила тренер громадської організації «Відродження нації» Олександра Шлюсар. Оперативний черговий управління цивільного захисту області Ярослав Скалецький повідомив про спалах кору у селі Добриводи з Бараського району. Наразі там інфекцію виявили у 7 осіб. Це учні Добриводської школи. Джерелом інфекції стала 14-річна учениця цієї школи. Зараз вона перебуває на стаціонарному лікуванні. Ще 6 дітей лікують амбулаторно. Також черговий управління цивільного захисту області Ярослав Скалецький зазначив, що учора о 23-й годині поблизу села Тетильківці Шумського району трапилась ДТП. Водій автомобіля Volkswagen Caddy 76-го року народження не впорався з кермуванням і з'їхав у кювет. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Цієї ночі у Тернополі 73 рази викликали швидку допомогу, за добу 176 разів. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Олена Ляськовець. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 17 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 454 рази. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. У мене всі новини на сьогодні.